А у Кропивницькому представники Нацкорпусу протестують проти міграції біженців з Афганістану до України. Після захоплення країни бойовиками Талібану звідти масово виїжджають мільйони афганців. Надати прихисток біженцям зголосилися країни Азії та ЄС. Не відмовила й Україна. На тимчасове утримання в державі готові взяти до 5 тисяч афганців. Для цього в містах для переселенців розгорнуть пункти проживання. Однак активісти Нацкорпусу наполягають, це додатковий тягар для економіки України, адже частину коштів з бюджету держава витрачатиме саме на допомогу біженцям. Натомість громади ніякого зиску від перебування афганців на їхній території не отримають. А криміногенна ситуація, навпаки, може погіршитися, вважають протестувальники. Під петицією, яка забороняє відкривати пункти для проживання афганців в Україні, підписалося більше півсотні людей. Документ передали до міської ради. Чи планують облаштовувати в обласному центрі шелтер для біженців, у мерії наразі не коментують. У нас є свої переселенці. Треба не забувати, що в нас вже йде 8-й рік війни. Від агресії Росії до нас багато приїхало людей з Донбасу, Луганську, Криму. Тобто ці люди для нас, я вважаю, важливіші. Їм насамперед треба допомогти. Наша держава не справляється з нашими переселенцями, які нашими бійцями, які борються за нашу землю. А вони просто залишили свою землю, просто покинули її і все.